Ми зараз працюємо в досить таких важких умовах, які зараз, на жаль, в Україні є. Ми працюємо для того, щоб допомогти нашій армії, нашій територіальній обороні, нашим воїнам, нашим захисникам. І для того в нас працює весь педагогічний колектив разом з нашими кухарями, з нашими дівчатами, у нас їх всього двоє. На допомогу виходять і майстри виробничого навчання, ви бачите, що хлопці працюють, і жінки, які є викладачами загальноосвітніми чи спеціальних дисциплін. Вони працюють разом з нами, не дивлячись на те, що вони там мають високі звання, вони працюють просто підсобно разом з нами. Готуємо борщ. Готуємо кашу, дивлячись кожного дня, можливо, різно, чи то пшеняна, чи то пшенична, чи то гречана, але це обов'язково там з м'ясом. Готуємо пирожки з повидлом і з маковою начинкою. Готуємо, це такий загалом, готуємо взагалі ще супи. Те, що нам, ми зможемо готувати з тих продуктів, які ми маємо. І годуємо і будемо годувати, скільки нам буде потрібно для того, щоб наші захисники вистояли. Разом з ними і ми.